У Дніпрі барбершоп «С'ют» влаштував акцію на підтримку Збройних сил України. За день протягом 7 годин барбери постригли майже 40 клієнтів, а всі зароблені гроші переведуть українським військовим. Деталі у наступному сюжеті. Барбершоп «С'ют». Сьогодні у перекарів особлива місія. І людей постригти, і зібрати кошти на підтримку української армії. Прескуранта на послуги – жодного. Кожен платить на власний розсуд. Спочатку записався, потім знав, що це він така акція. Звісно, було дуже приємно. Можна постригти покоротше сьогодні, але в такому стилі. На задумку? Так. Барбери кажуть, коли постало питання, як вони зможуть допомогти українським військовим, одностайно вирішили влаштувати барбер-марафон і всі зароблені гроші за день передати ЗСУ. Працюють у режимі нон-стоп з 10 і до 17. У кожного з десяток клієнтів. На даний момент це максимум, що я можу зробити. Як допомогти? Намного більше відповідальності, правильно. Гордость вперед, патріотизм. Дмитро – постійний клієнт цього барбершопу. Каже, зазвичай за стрижку платив 300 гривень. Цього разу, зізнається, на підтримку армії не шкодує суму вдвічі більше. Кожна копійка для наших Збройних сил – це хлопцям потрібна броня, хлопцям потрібні каски, тепловізори. Нам потрібно їх підтримувати, вони нас захищають, тому такі акції мають бути, і навіть без акції потрібно допомагати хлопцям. Роману стрижом сьогодні слікби. Давід у дніпровському барбершопі працює менше 2 тижнів. Приїхав з Харкова. Там мав свій власний салон для чоловічих зачісок. Однак, коли місто почали бомбити, довелося відпустити персонал та закрити барбершоп. Тепер працює у Дніпрі. Каже, зараз час допомагати українській армії, а заробити ще встигнуть. Тут, якби, деньги, взагалі ролі не грають. Тут акція к тому, щоб допомогти, не заробити. Заробити точно не. Адміністратори барбершопу кажуть, коли оголосили про акцію напередодні, за декілька годин вже не було вільних місць. Система «Фінград», ми відкриті, ми сьогодні наші ціника нету кого-то определенного, все в руках посетителей, вони самі рішають, і вже якесь кількість. Мы стараемся сделать в это сложное время небольшую имитацию нормальной жизни, показать о том, что жизнь существует, нужно адаптироваться, нужно приводить себя в порядок и, конечно же, делать хорошие вещи для того, чтобы уже завтра, уже сегодня было мир наше страна. У барбершопі не виключають. Така акція може стати регулярною. Головне – зробити все, щоб омріяна перемога для нас всіх настала вже зовсім скоро. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».